Від гміни Дорогуськ відмовив транспортникам в організації нового протесту на під'їзній дорозі до кордону з Україною. Він мав розпочатися 18 грудня. Про це повідомляють польські змі войцех Сава відкликаючи дозвіл на акцію протесту перевізників на під'їзній дорозі до прикордонного переходу з Україною. Послався на законодавчу передумову загрозу майну у значних розмірах. А тоді ж Давали дозволи на такі протести. Тепер, ось бачимо такий прецедент, що не дають.